Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода», лейтенант Національної гвардії України, доєднався до нас. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Перш за все, якою є на даний момент ситуація на ділянці, от яку тримає ваш підрозділ на Бахмутському напрямку? Ну, власне, наш підрозділ 4-та бригада Національної гвардії продовжує тримати на східному напрямку, відбиває всі можливі там, скажімо так, спроби ворога атакувати, просуватися, дають відсіч всім діям ворога, будь-то вогневі засоби ворога, які атакують наші позиції, які завдають удару по нашим позиціям, будь-то спроби ворога так чи інакше завдавати якісь просування робити або просто пересуватися. Адже, в принципі, ситуація мало чим відрізняється від тої, яка весною, яка влітку була і яка зараз, тому активні дії не вщухають. Ворога, ворог продовжує обстрілювати мирні міста, мирні території, мирні села, мирні посадки, поляну. Тобто все, що можна, він просто хаотично навіть в поля просто висаджує десятки, там, якщо не сотні тонн боєприпасів, якщо казати тільки про один маленький якийсь клаптик північніше самого Бахмуту. Тому і підрозділи 4-ї бригади, і підрозділи батальйонів «Свободи» відбивають і реагують, скажімо так, знищують ворога, присікають всі спроби ворога на будь-які дії. І насправді щодня знищують окупантів, щодня окупантів стає все менше і менше. В тому плані, що їх знищують, вони знищуються. Але ми чітко розуміємо, що у ворога є ресурс, на мій погляд, він безкінечний в плані живої сили, тобто вони постійно поставляють нових і нових оцих от ванюк мобіків, злочинців, терористів, негідників, які просто знаходяться на нашій землі, які воюють проти українців, які воюють проти народу України. І, відповідно, наша задача їх якомога швидше, якомога більше відправляти просто. Тоді давайте більш докладніше. От, наприклад, така інформація за даними АТЕШ, це партизанський рух, агенти якого діють на тимчасово окупованих росіянами територіях. Вони відзначають, що останнього тижня росіяни збільшили потік військової техніки в бік Бахмута, перекидають туди свої підрозділи з інших напрямків. І саме це стосується північної ділянки, про яку ви згадали. Чи можете підтвердити таку інформацію? І от наскільки ускладнена їхня логістика, щоб доставляти все це озброєння саме на цю ділянку? Я не хочу конкретизувати, яка саме ділянка. З міркувань безпеки ми розуміємо, як кажу, загалом про східний напрямок, про східний фронт. І все ж таки про переміщення техніки, про їхні резерви, про їхні накопичення. Це в першу чергу має казати агентура, має казати якась глибинна розвідка. Наша задача, як, зокрема, як офіцер артилерист 4-ї бригади Національної гвардії Рубіж, можу бачити те, що ми бачимо з коптерів, те, що ми бачимо інших засобів розвідки. І насправді все в такому, як воно і було. Тобто ворог максимально застосовує і артилерію, і боєприпаси, ті вогневі засоби, які у нього є. І ми регулярно бачимо бронетехніку, ми працюємо по ворожій бронетехніці, ми її намагаємося знищувати і знищуємо в той чи інший спосіб. І казати, що їй стало більше чи менше, суттєво не приходиться, тому що, знову ж таки, це є, на мій погляд, максимальна концентрація, яка можлива, тому що будь-яке збільшення концентрації, воно веде до того, що будуть збільшуватися втрати. І ворог це прекрасно розуміє, він розуміє про вдалі дії наших всіх підрозділів, від піхотинця, закінчуючи там артилеристами найбільших калібрів, і розуміє, що і найближчі там ділянці фронту, там кілометр, два, три, п'ять, десять від лінії розмежування, він суттєво не збільшує накопичення. І тому я можу суттєво казати, що дійсно він задіює якісь резерви, дійсно ворог підтягує якісь поповнення, дійсно ворог поповнює свої боєприпаси для того, щоб тримати ту планку, той темп, який вони ще там, грубо кажучи, рік назад взяли, тобто максимальний темп ведення війни загалом, максимальний темп обстрілів. І відповідаючи на ваше питання, чи ускладнена логістика, та в принципі дійсно ускладнена. По-перше, зараз вже ми маємо
констатувати, що погода суттєво погіршилася, відповідно, логістичні комунікаційні шляхи вони стали набагато гіршими, і спосіб, ну, якби пересування теж ускладнився. А по-друге, ми все це бачимо, і коли там є можливість, скажімо так, я не буду там уже розказувати тактичні нюанси, в принципі, всі спеціалісти знають, не треба просто лишній раз в загальних ефірах, в загальних джерелах казати, але всі ці шляхи ми бачимо, і коли є можливість, відпрацьовуємо так, щоб ворог себе вільно не почував, щоб він не міг там спокійно почувати себе, робити все, що йому заплановується. Більше того, всі його дії ми активно просікаємо, скажімо так, дуже активно, тому що він несе великі втрати. Пане Володимире, я дякую, що знайшли змогу з нами поспілкуватися. Нових влучних вам попадань і перемог без втрат для наших бійців. Це був Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода», лейтенант Національної гвардії України.